Таким чином, Федір Петров намагався урегулювати питання щодо раніше відкритого кримінального провадження. Той підозрювався у розкраданні державних коштів в особливо великих розмірах. Чиновник приїхав у Миколаїв для того, аби під час зустрічі з процесуальним керівником, так би мовити, вирішити питання по закриттю щодо відкритого стосовно чиновника раніше кримінального провадження. Про намагання надати хабар процесуальний керівник повідомив військову прокуратуру Миколаївського гарнізону. Відразу розпочалася операція по затриманню колишнього директора державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод». Нині директор одного з харківських підприємств концерну «Укроборонпрому». Наш співробітник написав відповідну заяву, були проведені відповідні негласні слідчо-розшукові дії, за результатами якого було встановлено намагання надати неправомірну вигоду. Ну, у подальшому було затримання саме цієї особи. Тобто він з грошима прийшов до кабінету, так? Саме так. З грошима у сумі 60 тисяч гривень. Федору Петрову вже оголошено про підозру, і якщо провини чоловіка доведуть, йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. До того ж тривають слідчі дії щодо так і неврегульованого питання щодо звинувачення у розкраданні державних коштів. Нагадаємо, 5 жовтня 2016 року Федора Петрова звільнили з посади директора Миколаївського суднобудівного заводу. На той час борги по заробітній платі перед працівниками підприємства сягали понад 37 мільйонів гривень. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.